яка частина від якогось посуду. Кераміка, друзі. Як гадаєте, якого Я періоду? викопав, я просто здивувався. Слухайте. Є, друзі. Даремно я хвилювався, друзі, воно фактично цілесеньке. Одного малесенького фрагмента немає. Доброго ранку, друзі. Приїхав я на принципі до лісу. Буде в мене розвідка. Я тут насправді ще ні разу не був. Взагалі-то планувався на інше місце, але зранку проснувся, як не дивно, у нас дощ був. І на те місце, що я хотів, там потрібно було їхати через польову дорогу. З своїм автомобілем я взагалі не проїду. Так що я тут буду перший раз, що знайду, те обов'язково покажу. До речі, хлопці казали, що у всьому лісочку попадається царизм, навіть попадалися де-не-де динарики. Ну це чисто, скажімо так, потіряшки. Ну що? Давайте зараз передягатися і вирушаємо пікати. Що знайду, обов'язково покажу. А ти, друже, якщо ти не підписаний на канал, підпишися обов'язково, з нами цікаво. Поїхали. Ну що ж, в принципі, я вже розпочав свої пошуки, і знаєте що? Я тільки зайшов, друзі, і дивіться. Перша в нас супуточка, це в нас є буратос, і це дуже добре. Це свідчить про те, що тут було якесь середньовіччя, і плюс одна радянська монета. Ну, не заради цього я включився, звичайно, але покажу, що є вже результат. Тільки що зайшов. Ця знахідка свідчить про те, що тут може бути щось цікаве. Ось, дивіться, козацька пуля. Хто не знає, друзі, не шнарпнель. Це саме козацька пуля. Тобто з тих часів. Ось така. Ну що, ми забираємо, я думаю, покажу вам і будемо тут окрутитися, можливо, щось вдасться нам знайти цікаве. Знайшов в цьому радіусі, напевно, десь 30 гільзів. І все на одному місці, так як ніби хтось стріляв, і так і залишив ці гільзи, частина від якогось посуду. Кераміка, друзі, як гадаєте, якого періоду? Мені здається, 19-го якогось, 20-го. Ну що, зараз я тут покручуся і, звичайно, буду далі шукати. До речі, покажу гільзи. Можливо, комусь буде цікаво. Ось такі, в принципі, гільзи, від якої зброї я вам, в принципі, не скажу, бо я в цьому взагалі ноль, не розуміюся. Ну що, продовжую далі тут крутитися, можливо, щось вдасться нам знайти. Так, тут насправді гільзів, ну, дуже багато страшне. І знайшов дві пломби. І саме цікавіше, що на пломбі пише 1915 рік. І ще одна пломба точно така. Ну що, забираємо та покрутимося далі. Я неодноразово вам розповідав, що я не люблю купати взагалі по війні. Дивіться, один, я не знаю, як це правильно казати, бліндаж, не бліндаж. Коротше кажучи, величезна яма, дуже величезна. Друга, ось там вони далі, третя, четверта, і там далі пішло і пішло. Хоча там не багато, я там тільки нарахував 6 штук, можливо, є більшість. Знаєте що, є в мене знахідка. Я скажу, потрібно копати всі сумнівні сигнали, і фольгу, і все, що... Дзвонить. Гляньте лише. Кокарда. Кокарда, дивіться, ще навіть відбиточок у нас залишився. Ви бачите це чи ні? Так. Здається, Перша світова війна, якщо я не помиляюся. Ну, якщо я бачу, пломби попадаються 1915 рік, ну це щось з тих часів. Гарна знахідка, погодьтеся. Забираємо. Мені же цікаво стає, хоч і я насправді сказати не любитель копати по війні, бо того ж у мене навіть досвіду немає. Я зараз знайду якусь небезпечну знахідку і що я буду з нею робити. Ну що, забираємо. Якщо є такі знахідки, є гільзи, я завжди думаю, ну і в принципі потрібно переконуватися в тому, що мають бути якісь монети, якісь персні, хрестики, ну будь-що. Люди же ж ходили, проживали, розмовляли, жили в кінці кінців. Так що мають бути знахідки обов'язково. Ну в будь-якому разі я відпочину на 100%. Був в мене сигнальчик і дивіться, що мені випадає. Ось такий гудзичок. Доволі в такому приємному стані. Цілесенький, нічого нігде не впадає. Живесенький, тут взагалі метал. Я дивуюся на гільзи, дивлюся, а вони ніби вчора стрільнуті. Забираємо. А це вже набагато більше мені подобається. Чекайте, дивіться. Ось вона. Опа, срібло у нас, 10 копійочок. Який рік? 1930-й. Є. Є, супер. Оце мені вже починає, друзі, подобатися. 1930 рік, непогано. Трошки повитраємо, більш-менш так. Знаєте що? А вона фактично в ідеальному стані. Лише гляньте. Гарна монеточка, все. Супер, забираємо. Оце вже в мене починається вже азарт копати. Вже починається більш-менш якийсь
У нас результат. Так, а це у нас 2 копійки 1939 року, доволі в такому непоганому стані. Люблю я, друзі, ось такі монеточки. Це набагато краще, ніж після реформи, погодьтеся. Ну, цю монеточку доволі так тільки промити, і не потрібно її чистити, вона і так в гарному стані. Забираємо, непогано. Кручуся далі, шмурдюку, ну, доволі так багато, дуже багато. Я вже її насправді забувся, як це... Пів сумки, майже вже фактично вся сумочка ось ця, вся в шмурдяку. Давненько в мене не було, ну потрібно повертатися, бачу, до цього. Так, мені ця територія вже починає набагато більше подобатися, хоча гільзів і тут є дуже багато, ну нічого страшного, серед гільз має бути щось цікаве. Сію трошки перепочити, перекусити, насправді давненько я вже в лісі не був. Хоча ця територія для мене зовсім нова, я взагалі перший раз тут. Я навіть не знаю, в яку сторону рухатися. Напевно, скоріше за все, тут, де я зачепився за гільзи, тут я походжу, подивлюся, можливо, ще щось цікаве вдасться знайти. Ні, то попрямую до автомобіля. Ну, мусить бути ще щось. От чувствую, є така чуйка, що мусить ще щось бути. Ну що, давайте дивитися, що далі мене чекає. Серед всіх цих різноманітних мусорів, визупив я сигнальчик, доволі такий гарний гудзичок. Давайте зараз разом дивитися, вушка в нас немає. Ось так його і загубили. Зараз так орляночка. Зараз спробую його гасенько делікатно відмити, хоча можливо і протру, і покажу вам. Гарна знахідка, достойна. Щось вони вже доволі так рідко трапляються, можливо мені тільки, а можливо це багато кому. Так, ось така у нас знахідка. Опа. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Ну що ж, друзі, зайшов ще ось таку територію. Зараз подивимося, що тут можна буде знайти, так що залишайтеся на каналі. Я викопав, я просто здивувався. Слухайте. Є, друзі. Ямочка у нас, в принципі, не глибока, але те, що я знайшов, це просто крик душі. Лише гляньте. Енкопіон. Лише гляньте, який красень. Цілесенький. А ну перевернемо іншу сторону. Так, цілесенький. З вушком все як має бути. Зараз я спробую, друзі, відмити і вам покажу. Блін, в мене радості, ну просто немає меж. Угу, гарний який. Лише гляньте, друзі, на цього красення. Вже починає потихесенько підсихати. Вушко у нас є, в принципі, стандартний, нічого такого особливого. Ну це енкопіон. Нечасто знахідка, хто не знає. Забираємо, дивіться, яка гарна краса. Забираємо та покрутимося, звичайно, що тут, можливо, тут ще щось буде цікаве. Ще послухайте цей звук. Ну таке важко пропустити, абсолютно важко. І знаєте, що там? А мені здається, що це в нас ладинка або підвісочка. Давайте дивитися разом. Коли я починав розпаковувати, думав, що це в нас монеточка. А це щось набагато краще, друзі. Давайте я зараз спробую відмити та вам покажу. Думаю, кожному буде цікаво, і мені тим більше. Я просто в приємному шоці, друзі. Не звертайте увагу на мої руки. Ви готові побачити цю красу? Я ж встиг відмити і побачити. Лише гляньте. Йолки-палки, я перший раз взагалі знаходжу. Вершник на коньові. Як це вам краще показати? Трошки зближив. Гляньте лише. Вушко на правокий жаль відломати. А так, друзі, знахідка ну просто неймовірна. Просто неймовірно. У мене емоції просто переповняють. В лісі після дощу взагалі своя крута атмосфера. Лише послухайте хвилинку. Ну, можна просто присісти собі і просто насолодитися хвилиною, тишею. Ми продовжуємо далі шукати. До речі, хочу перевірити сьогодні ще встигнути зробити таку невеличку розвідку. В тій стороні я подивився там по картах. Не буду розказувати, як дивився. Є там домові ями, середньовічні, мені здається, але їх треба перевірити, обов'язково перевірити. Якщо там буде щось цікаве, то це буде дуже добре, і ми будемо із вами мати на наступний раз якесь свіже місце. Я щось подумав, друзі, що це в нас дом лісника. Бачите, ось така виямка. Вона, в принципі, не малесенька, але вона довга. І був у мене тут сигнальчик, і знаєте що? Монетний був сигнал. А насправді, знаєте, що попалося? Як я не люблю купувати по війні, ви собі просто не уявляєте. Ну дивіться, що трапляється. Цілі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І ось, дивіться. І ще інша частина. Ну що, то вон до мене є ще якийсь сигнальчик. Розкопаю, подивлюся. Якщо гільза, то не буду показувати нічого такого особливого. Але дивіться, стан доволі такий непоганий, правда же ж? Ну покрутимось, то можливо якась буде кокарда або ще щось цікаве. Можливо якась монеточка. Все-таки цікаво. Трошки,
Сів я трошки на хвилинку перепочити. До речі, був я на тій території, де я казав середньовіччя, я його не знайшов. Насправді не знайшов, там трава взагалі по пояс. Зараз знайти і побачити по рельєфу землі, де там були домові ями, це просто нереально. До речі, у нас знову вже почався дощик. Так що не знаю, наскільки мене вистачить. Ну, я думаю, що відеоматеріалу вистачить для того, щоб вам показати, що вдалося нам сьогодні знайти. Ну що, допиваю каву і, в принципі, ще походжу тут буквально з годинки, з півтора годинки. І подивимося, можливо, ще знайдемо. Ось, друзі, ще знайшов. Тільки ще не знаю, що. Схоже на якусь підвісочку. Зараз я спробую відмити. На превеликий жаль, вона гломата. Чи вона мала би бути така? Скоріше за все, що чуть-чуть якогось фрагменту нас не вистачає. Ой, вибачаюся, збився з кадру. Зараз я спробую відмити та вам, звичайно, що покажу. Дуже гарна така знахідка. До речі, ще й з вушком. Даремно я хвилювався, друзі, воно фактично цілесенька. Одного малесенького фрагменту немає, а так взагалі вона цілесенька. Ну що, давайте вам зараз покажу. Дощик вже йде, такий нормальний. Ну що, давайте дивитися разом. Це у нас підвісочка, дивіться, яка красива. З вушком. Перший раз таку зустрічаю. Тільки бачите, ось цього фрагмента немає. Ну нічого страшного, головне, що цілесенька знахідка. Ну і інша сторона у нас, бачите, ось така. До речі, цікава знахідка. Ну як може бути не цікава, їй більше 500 років. Також, друзі, хотів кожному із вас подякуватись за ваші лайки та коментарі. Блін, канал росте з такими темпами, що я просто не встигаю слідкувати насправді і відповідати на коментарі. Ось така красива знахідка. Ну що, супер. Продовжуємо далі шукати. Можливо, ще щось нам трапиться. Дещо покажу, вам цікаво. Якби я би це дерево би не забрав, не відсунув, я думаю, що це у нас фантом. Але ні, забрав це дерево і слухайте, друзі. Будемо зараз разом розпаковувати. Я думаю, кожному цікаво, що це. Дивіться, якийсь кругляшочок. Ну що, давайте разом подивимося, що це. Але дощик жаляє. Та ви що? Ого, дивіться, яка патина красива. Вау, зелена. Супер. Ого. Яке красиве. Вау. Нічого собі. Зараз. Вау. Ви ще гляньте. Супер знахідка. Супер, супер, супер. Якщо не помиляється, це у нас перстень просто без, як кажуть, безрозмірний. Знаєте чому? Тобто без розміру. Знаєте чому? Тому що він розтягується. Ось який. Платана красива, зелена вся така. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Я не знаю, в лісі одна краса ходити, але часами і місцями, друзі, стільки трави аж по пояс, а тут ще більш-менш можна ходити. Знайшов я ось такого ще гудзик гірка. На превеликий жаль, він трошки зігнутий, але гудзик тих часів, до речі. Тому, друзі, буду з вами прощатися на цій ноті. Вистачає копати, я вже насправді мокрий повністю, так що якось так, не можу десь на поля їздити, тому що мокро. Тільки залишаються поки що ліса. І то, бачите, тут ще більш-менш можна нормально ходити, там далі взагалі трава. Так що дякую, хто переглядав цей відеоролик, дякую, хто підтримує своїм пальчиком доверху або дизлайком. Це ваше право. Тоді до наступної зустрічі. Бережіть себе.